пораження для «Динамо Київ». Кияни одразу з п'ятої сходинки в чемпіонаті піднялися на другу. Напередодні в національній прем'єр-лізі був зіграний всього один матч. Севастополь вдома приймав «Динамо Київ». Рахунок у зустрічі вже на 19-й хвилині відкрив Ленс. Але на перерву все ж команди пішли за нічийного результату. Уже в компенсований до першого тайму час Караваєв відновив баланс. А бажані тривачки динамівцям приніс Мбокані на 70-й хвилині. 2-1 перемога «Динамо Київ», яка надзвичайно потішила Олега Блохіна. Адже завдяки цим трьом очкам кияни стрибнули одразу на друге місце. Тепер столичного клубу 36 пунктів, на один більше, ніж у металіста. Щоправда, харків'яни ще мають дві гри в запасі. Також 35 очок у чорноморця, але вже сьогодні одесити можуть посунути «Динамо». О 19-й годині розпочнеться заключний поєдинок 18-го туру. Чорноморець – Шахтар.